Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Добрий вечір. Сьогодні у випуску розкажемо наступне. У Харкові відкрили ще одну лікарню для прийому хворих на ковід. Без документів та у несправних машинах «Укртрансбезпека» перевірила автобусних перевізників. Як вирішують питання із сміттям у громадах на прикладі Чугуївського району. Хворих на коронавірус почали класти до 25-ї лікарні на ХТЗ. Це третій міський медзаклад, який відкрили для прийому пацієнтів із ковід. Для роботи із інфікованими там обладнали місця у хірургічному корпусі. Загалом 110 ліжок. Докладніше про це розповість Софія Цвіткова. Двоє людей у реанімації, ще близько 20 у стаціонарі. Так сьогодні виглядає 25-та міська лікарня зсередини. Від учора тут почали приймати хворих на коронавірус. Для інфікованих відвели два поверхи хірургічного корпусу. На першому – ліжка для обсервації. На другому – місця з кисневими точками, розповідає керівник медзакладу В'ячеслав Вакуленко. От сюди підвозять скора допомога. Сюди підвозить швидка пацієнтів. Тут медсестри, заввідділення. Тут пацієнта оглядають, оцінюють його стан і далі на сортування. Оцінюють стан і далі пішла сортування. У перший день мали трьох пацієнтів з ковід. Сьогодні до обіду прийняли майже 20 швидких. Так, далі проходу нема. Там у нас лежать хворі, які потребують кисневої підтримки. Там у нас реанімація. Лікувати хворих на коронавірус тут будуть 8 бригад, це сотня медиків. Працювати з інфікованими залишились не всі, каже Вакуленко. Є там около десятка. Є близько 10 середніх медичних працівників, які або бояться, або стан здоров'я їм не дозволяє. Вони звільняються. За словами керівника закладу, прийняти тут можуть більше сотні пацієнтів з ковідом. Роботи багато, скорих підходить дуже багато. Коли вони всі скаплюються, звісно. Роботи багато, швидких під'їжджає багато. Особливо, коли вони тут усі стоять. Ми освоїли роботу, розділили потоки співробітників та пацієнтів. Виконуємо все, що нам прописано. До сьогодні всіх хворих на коронавірус везли виключно до обласної інфекційної лікарні. Там оглядали і могли перевозити до інших медзакладів. Тепер маршрути змінили, розповів Суспільному телефоном заступник голови Харківської обладміністрації Тарас Пастух. В основному всі пацієнти їдуть з підозрою на ковід, і ті, які підтверджені, їдуть в 25-ту лікарню. В них там збирається зразок і доставляється в лабораторію для проведення дослідження. Враховуючи те, що сьогодні в 25-й лікарні є вільні палати, це дозволить людей, яких ще немає підтвердженого діагнозу, розселяти по різних палатах і уникати можливого інфікування одного від іншого пацієнта. По бригадам там буквально кілька, два таких замечання є, які ми... Зауваження незначні по бригадах, які ми маємо усунути. Та й все. Апаратів для дихання нам вистачає, кисневих точок поки теж. Спеціалісти підготовлені. На чолі бригад стоять досвідчені анестезіологи та реаніматологи. Анестезіологи, реаніматологи. 25-та стала третьою міською лікарнею, яку відкрили для прийому хворих на коронавірус. Наступною буде 18-та. Там зможуть розмістити півсотні пацієнтів, повідомив Суспільному очільник міського департаменту охорони здоров'я Юрій Сороколад. За його словами, хворих туди почнуть направляти наступного тижня. З ковідом. Софія Цвіткова та Антон Калета. Новини на Суспільному. Харків. 245 жителів Харкова отримали підтвердження діагнозу ковід минулої доби. Такі цифри станом на 9 ранку наводить сайт обласного лабцентру. Ще 117 хворих додалося у районах області. Минулого дня у регіоні померли 7 інфікованих. Про це Суспільному розповіла головна санлікарка Харківщини Любов Махота. П'ять постанов через незадовільний технічний стан маршрутних автобусів та 4 акти через відсутність дозвільних документів на перевезення склали сьогодні правоохоронці. Під час ранкової перевірки на одному із маршрутів міста співробітники Укртрансбезпеки разом із патрульною поліцією виявляли нелегальних перевізників. Далі продовжить Дмитро Ковальов. Права забирали. У нього тричі права забирали, два ДТП.
Станція метро «Індустріальна». Тут ревізори зупиняють автобус 24-го маршруту. Перевізника перевіряють представники Укртрансбезпеки разом з патрульною поліцією через численні скарги. А пообіцяли, що зараз пересадять. Чим пересадять? А мене зараз оштрафують на роботі за запізнення. Єдиний варіант. Водії без дозвільних документів, незадовільний стан машин. Основні порушення, що виявили під час перевірки, говорить начальник облуправління Укртрансбезпеки Олександр Гринюк. Транспортних засобів відсутній жоден один документ, який дає право обслуговувати даний маршрут. І тим паче ми побачили, що водії навіть їздять без прав. Я навіть є права, але без відповідної категорії, що мають право перевозити взагалі пасажирів. Якщо салтовки, то більше немає варіантів. Якщо салтівки, то більше варіантів немає. 204-й, він же не ходить. Я працюю за Пролетарською. Тому якщо трамвай не ходить, тільки ця маршрутка. Більше нічим діставатися. Якщо трамваї не ходять, то ця маршрутка, більше нічим добиратися. Перевірку цього маршруту розцінює як тиск з боку підприємця Валерія Дробушка, говорить Шаїх Гусейнов. Себе називає бригадиром маршруту. 24-й маршрут працює 17 років. 24-й маршрут працює 17 років. Це кришує Дробушко. Я Дробушко щомісяця платив 50 тисяч гривень. У зв'язку з карантином у мене не вийшло йому платити. Грошей не було. Поліцейські не давали нормально працювати. Через це Дробушко мені погрожував. Я закрию цей маршрут, поки ти не заплатиш. Директор підприємства «АвтоОві» Валерій Дробушко телефоном у коментарі Суспільному звинувачення відкидає. Каже, до правоохоронних органів звертався, бо вважає 24-й маршрут незаконним. Він заважає працювати офіційному 137-му. Маршруту. Когда-то эти машины были оформлены в аренде у меня. Такого тиска я на него не оказывал. Этот маршрут уже вывели с маршрутной сети города Харькова. А он как занимался, как ездил, так и ездит. Есть официальный маршрут, который там 137, но он не дает там людям работать. Это уже длится, чтобы вы понимали, в течение 8 лет. За півтори години перевірили 10 маршруток. Порушення виявили у всіх. Патрульні виписали 5 постанов. Укртрансбезпека склала 4 акти. З матеріалами перевірок звертатимуться до суду, каже Гринюк. Будуть ставити питання міському голові, там транспортному управлінню інфраструктури, профільним заступникам, як вони допускають, що такі перевізники, такі автобуси працюють в місті Харкові. Окрім цього маршруту, патрульні перевірили й інші, у яких також виявили порушення. У нього немає паспорта, схеми маршруту на 121-й маршрут. Водієві виписують штраф у 1700 гривень. Дмитро Ковальов, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. У справі про напад на автобус під Люботином поменшало підозрюваних. Одного із 16 затриманих сьогодні звільнили із слідчого ізолятора. Суспільному це підтвердив речник прокуратури області Дмитро Чубенко. За його словами, поліцейські встановили непричетність чоловіка до злочину. Нагадаємо, напад стався наприкінці серпня. На трасі під Харковом невідомі зупинили автобус, у якому їхали прихильники партії «Опозиційна платформа за життя». Нападники били вікна та людей. Четверо пасажирів бусу опинилися у лікарні із забоями та вогнепальними пораненнями, по них стріляли із травматичної зброї. Справу розслідують як хуліганство та замах на вбивство. Спочатку підозру оголосили 14 затриманим, усі з Дніпра, згодом ще двом харків'янам. Одного з них сьогодні і звільнили. Напад стався на політичному підґрунті, вважають у поліції. Назву громадської організації, чиїх членів затримали, не називають. Продовжують розбирати завали і ночують у сараях. Так, на третій тиждень після пожежі живуть погорільці із села Горобіївка. Обіцяних урядовцями грошей за втрачене житло люди ще не отримали. Зараз розраховувати на виплати можуть менше половини потерпілих, розповів сільський голова Микола Третяк. За його словами, прописки та документи на нерухомість мають мешканці 10 із 22 згорілих будинків, власники інших переважно уже померли. Родичі та знайомі оселилися у хатах неофіційно. Більше про це Маргарита Дешкіна розповість. Ну, розбираємо завали не свої. Подружжя Гряників майже щодня приходять на місце згарища. Тут лишається частина речей. Витягають і вцілілі будматеріали. Тетяна згадує першу вечерю після пожежі. Діти нам принесли ще кавуна, і ми от
вечеряли, а ночували в машині. Ще нельзя було бросати, тому що ми три рази визивали за ніч пожарку. На цій вулиці у селі Горобіївка їхній будинок єдине, що згорів. Господарі кажуть, звідси й зайнялося село. Вогонь перекинувся з сінника на сарай з птицею. В цьому будинку Степан прожив все життя. Мій батько тут жив, і я тут прожився. Я родився і хрестився. Мені це у лютому буде 65. У кімнатах свіжо пофарбовані білі стіни. Залишилася частина книжок сімейної бібліотеки. Встигли врятувати й документи. Також вцілів шматок шпалер та канапа з лежанками. Я наділа, бока грім. Я лежу, а ступа на цій. Ми отак стукали друг другу в стінку. За 15 минут як нічого не було. Якщо на попелищі, от на старому місці відбудувати хату, то життя міне. Тетяна каже, у сусідньому селі вже підшукали будинок. Щоб його придбати, чекають на компенсацію від урядовців. Зараз пенсіонери живуть у дочки. Ні. Багатодітній мамі свині Фросі після пожежі доводиться ділити сарай ще з десятком курей. У Наталі Мостової велике господарство, і це перше, що жінка побігла рятувати. Значить, у мене було до трагедії 4 корови: Майка, Каліна, Леська і Ласунька. Ну так як нічим, все ж погоріло зерно в мене. Одну корову прийшлося продати на м'ясо. Повигорало все, пасти ніде. Від оселі залишилися руїни поміж каміння, кастрюлі та вогнегасник. Спати доводиться в господарчій споруді. Ліжко отримала від волонтерів, каже Наталія. Звертаємо його, дивіться, отак звертаємо, щоб у нас хоча б трошки місця було. В цьому поміщенні я коровам готувала, свиням готувала їсти, ось чавуни стоять. Но так, як ми не можемо господарство зараз залишити, бо я боюся мародерів. Батька забирати з больниці, я не знаю, куди його забирати, куди його сюди приткнуть. Для погорільців гуманітарну допомогу збирали у сусідньому селі Тавільжанка. Приносили все до будинку культури. У перші дні звідси розібрали меблі та більшість теплих речей. Це залишки, каже сільський голова Микола Третяк. Уже трошки почали успокаюватися. Ну як? Уже дома понаходили десь. Хто на железній дорозі робота, тим допомагають. Волонтери. Там одному сказали, що половину пополам. Волонтери з Куп'янська були, сказали половину. Ми платимо половину. Компенсації чекають наприкінці місяця. Заяви вже оформили. Проте документи на житло мають не всі. 10 чоловік у нас – це тих, хто є документи. 10, 14, що нема документів, у кого будинки погоріли. І 14, в кого господарські споруди погоріли. За словами Третяка, мають у бюджеті сільради 300 тисяч гривень. Розглянуть варіант, щоб розподілити ці гроші між тими, хто компенсацію від уряду не отримає. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина. Нагадаємо, пожежа у Дворічанському районі спалахнула 2 вересня. Вогонь охопив до 500 гектарів лісу та луків. Полум'я перекинулося на житлові будинки і господарчі споруди у селах Горобіївка та Гряниківка. Загасили вогонь за 4 доби. Пожежу визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Родинам, які втратили житло, урядовці пообіцяли виплатити по 300 тисяч гривень за знищений будинок. Поліцейські відкрили провадження за статтями підпал та порушення пожежної безпеки. За однією із версій почалося усе із займання на сміттєвому полігоні. Шість тижнів залишилося до виборів, і Суспільне продовжує спецпроект «Місцеві» про проблеми, якими живуть люди і які можна вирішити на локальному рівні. Сьогодні говоримо про інфраструктуру, а саме сортування та вивезення сміття у громадах. Цю тему вже готові обговорювати і у студії «Теми дня». На зв'язку із нами ведуча програми Альона Рязанцева. Альоно, про що саме піде мова і кого запросили? Вітаю, Ірино. Сьогодні у темі дня будемо говорити про те, якою повинна бути послуга з вивезення сміття, щоб нею користувалися люди. Тобто, яка тут роль місцевої влади, ну а яка суспільства. Про це, про досвід Пісочна будемо говорити з головою громадської організації Артемом Костецьким. Ірино.
Дякую, Альона. Дивіться тему дня одразу після випуску новин. А далі про те, як організували вивезення та сортування сміття у 5 селищах Чугуївського району. 4 роки тому у Веденській селищній раді для цього створили комунальне підприємство «Господар». Коштує вивіз сміття 20 гривень на місяць. Сплачувати за це погодилася кожна 6-та родина. Чому комунальники і досі не змогли переконати людей у перевагах послуги, Софія Цвіткова розповість. Це теж у нас йде на переробку. Олександр 4 роки збирає та сортує сміття. Його територія – 5 населених пунктів Веденської сільради Чугуївського району. Переселенець з Луганщини на цю роботу до тоді щойно створеного комунального підприємства Борщенко влаштувався. Випадково. Я прийшов, не пам'ятаю, зачем я сюди прийшов по совету. Не пам'ятаю, навіщо я прийшов до селищної ради. Чи то документи якісь були потрібні і мені запропонували. Робочий день починається о 8-й ранку. Щодня разом із напарником Борисом проїжджає 30 кілометрів. Робота, говорить, тяжка і трохи нудна. Час цей на те, щоб переробити. Не кожен витримає сміття. У 5 селах 3,5 тисячі подвір'їв. Угоди на вивіз відходів укладені в половини жителів. Сплачує послуги третина, розповідає директорка підприємства Вікторія Головач. Так потрібно приїхати і укласти угоду. Ви будете лишати сміття і його будуть регулярно забирати. Та він вже тиждень сміття не забирає. Що його виставляти? Для кого? У визначений день, раз на тиждень, мешканці виставляють сміття на вулицю. Директорка час від часу робить обхід, спілкується з абонентами. А у вас є там оборудка? Ні, куди. А чому? Куди ви діваєте свій мусор? Відвозять на полігон за кількадесят кілометрів, утворюють стихійні звалища, палять, викидають ярки. Люди позбавляються мотлуху різними способами, ділиться спостереженнями Головач. Це веденське складовище. І в цьому ярку завжди дуже багато сміття. За вивезення сміття за договором місцеві платять 19 гривень 35 копійок на місяць. Ми їм видаємо такі листівочки, де вони можуть уважно ознайомитися, як вірно сортувати сміття. Приколюємо квитанці об оплаті і вивозимо, забираємо у них сміття. На центральній вулиці Тернової сміттєвоз чекає родина Мосійчуків. Договір з комунальниками пенсіонери уклали рік тому. Вже чище стало. Чистіше в нас стало у селі. Раніше вивозили то до річки, то до лісу. А що ви раніше зі сміттям робили? Спалювали. Спалювали от це все. Спалювали це все. Плівку, пляшки. А зараз добре. Чого раніше так не зробили, я досі не можу зрозуміти. Чого раніше так не зробили, я до цих пор не можу зрозуміти. У групі спротиву вивозу сміття Сергій Денщик – місцевий мешканець, депутат місцевої сільради. Він і сам не укладає договір, і інших відмовляє. У мене практично його немає, тому що ми живемо за счет. У мене сміття майже немає. Ми живемо за рахунок натуральних продуктів. Своє молоко, свій город, залишками годуємо поросят. Я не погоджуюсь з тим, що вони пропонували і пропонують. Я вважаю, що люди, які тут живуть і сплачують податки до селищної ради, вони вже сплачують ті послуги, які має надавати селищна рада на благоустрій. Вони вже сплачують ті послуги, які має предоставляти поссовет на матеріальну, на якусь, на благоустрій. Методи штрафування, вони якось негативно впливають на цей процес, що краще і у зв'язку з тим, що активізувалися ось ці люди, які проти збирання сміття. Проблема Веденської сільради не унікальна, говорить голова Чугуївської райради Антон Бабієць. Іншого шляху, ніж попри опір вмовляти і привчати людей сортувати сміття, він не бачить. Адже полігон з відходами переповнений. К сожалению, населення у нас дуже в цьому питанні повільне і не хоче заключати. Но, наприклад, якщо ми кажемо про частний сектор, то ще питання якось вирішується. Якщо ми кажемо, наприклад, про Новопокровську громаду, то там дуже багато багатоповерхових будівель і люди просто не заключають договори. Тобто збрасують в єдиний контейнер. Ми поміняли фірму, яка займається цим питанням, і процес налився. У Веденці, коли сміттєвоз наповнюється, напарники відвозять мотлох в гараж, який називають перевантажним пунктом. Тут сміття сортують. Хвостик у нас там. Ось там в нас ще приміщення. Ми туди звозимо папір, металобрухт і каністри. Баклажки, каністри.
А вже потім скло, ПЕТ та папір вивозять на переробку до підприємств у Харкові. Побутові відходи на Чугуївський сміттєполігон. Тут висять мішки. Тут висять мішки. Тут все завантажено. У магазинах, наприклад, збираємо папір. І це все у мішках. Коли їдеш, люди кажуть, що це вже не машина, а ялинка якась. Як на йолки. Не машина, а йолка. Олександр сподівається на зміну у ставленні людей і влади до проблеми відходів, що підприємство почне розвиватись, а його на службі замінить інша людина. Чоловік думає про звільнення, але не може піти, бо працювати буде нікому. На мінімальну зарплату, яку він отримує, охочих немає. Не знаю. Робота є робота. Це ж відповідальність. Ну, в мене такий характер. Якщо потрібно робити, то буду робити. Якщо треба робити, треба робити. Софія Цвіткова та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина. І це всі новини на часі. Більше читайте на сайті Суспільне медіа і на сторінках Суспільне Харків у соціальних мережах.